подумай, кожен з них окрема людина готова пожертвувати всім заради України. Знаєш, що привело їх сюди? Макс, тут про таке не питають, і так все ясно. Ну правда, що ясно? Ми всі тут, щоб захищати свою країну. Може, є якісь інші мотиви, але це все другорядне. Мені казали, що це, мовляв, пафос. Що тобі ця країна взагалі дала за 20 років свого існування? Але я вам так скажу. Що таке для молодої країни 23 роки? Мусимо дивитись вперед. Хлопці, не знаєте, чия це книжка? Хтось у автобусі забув ремарку? Ні. Чекай. Шумахер, це ж ти нам все ремарка цитуєш. Це хіба не твоя книга? Моя. Ну чого ти не зізнався, салага? Я все зрозумів. Мурка! Мурка! Та тихо всі. Іди на сюди! Тихо всі. І книгу з собою захопи, будь ласка. Що сталося? А в нас тут поранений. Терміново потрібна допомога бійцю Шумахеру. Шумахер? Шумахер, це тобі потрібна допомога? Ні, в мене все добре. Це вони просто кипкують, не зважай. А ти, певно, новенький. Я раніше тебе тут ніколи не бачила. Новенький, так. Не зважай над новенькими, ти знаєш, завжди кипкують. А наш Глянка, він такий, гострий на язик. Та я вже помітив. А за книгу, до речі, дякую. Так це твоя? Моя. А чому ремарк? Поки людина не здається, вона сильніша своєї долі. Як гарно сказано. А що там про дружбу? Кажуть, людина може стати для тебе близькою за 3 дні. А той, та, яка живе з тобою поруч роками, може навіть не знати твій улюблений колір. Як влучно. Це ніби про нас. Ми всі тут так здружились, так швидко і так міцно. Міцніше, ніж з тим, з ким знались там. Роками. А що там про любов? Кажуть, жінка від любові мудрішає, а чоловік... А чоловік? Той взагалі втрачає розум. А він кмітливий, твій ремарк. А що він пише про війну? Здається, він і сам пройшов через війну. Так. Знаєш, колись в дитинстві, коли я дивилась фільми про війну, я навіть заздрила героям, які так відважно боролись за перемогу. Я чомусь думала, що війна – це не про нас. Що війна – це щось таке, що було колись давним-давно. І більше ніколи. Чуєш? Більше ніколи не повернеться. А війна – ось вона. Така страшна, така потворна. В усі часи одне і те ж. В усі часи терплячі народи нацьковували один на одного і безглуздо творили вбивство. В ім'я імператора, в ім'я віри, в ім'я коронованих безумців. І цьому не було кінця. Жахливо. Шумахер, а давай щось більш оптимістичне. Що там пишуть про життя? Кажуть, найскладніше прожити перші 70 років, а далі все піде на лад. Та, ти, мабуть, вже сам це вигадав. А ну, покажи, де там таке написано. О, це я розумію. Нормально ми відволіклися, а? Ну, ти швидкий, Шумахер. Тебе і на хвилину одного полишить, бачу, не можна. Хлопці, хватить вам вже жартувати. Вже всі, напевно, сплять. Вкладайтеся і ви. Добраніч. А ти, я бачу, що Шумахер тільки покидаєшся таким скромним, а? Та я кажу, я вже бачу заголовок для нової статті. Герой, любовник, а то Шумахер. Шкода, я тільки фотографії на все зробити. Може, я знову Мурку покличу? От тільки спробуйте, пристрелю. Ой, та ти спочатку стріляти навчися. От давай не будеш нібито краще мені. Спочатку навчись цілуватись, окей? Хочете, я навіть лекцію прочитаю. О, лекцію? А може тоді мені лекцію? Може, вам ще зі слайдами, соляни, як в тому анекдоті? В якому ще анекдоті? Ну про слайди, ти не знаєш чи що? Давай я розповім. Ну, приходить лектор для колгоспників в село і починає розповідати про любов. І каже, існує 3 види любові. Перший вид любові, ну зрозуміло, чоловіка і жінки. А всі зразу, покажи нам, покажи, слайди, слайди. Як це відбувається? Чекайте, будуть вам слайди.
Другий вид любові – це любов чоловіка і чоловіка. Або ще жінки і жінки. Ну, або так. І всі знову – покажи, дай нам слайди. І він каже – почекайте, будуть вам слайди. Третій вид любові – це любов до батьківщини. От тепер? Тепер будуть слайди. А якщо не тепер, то завтра точно будуть. А завтра вам точно будуть, ще не ті слайди. Що тут відбувається? Негайно вимкнути режим тиша. Розійтись. Вже ж молодь. Він мріяв саме там закінчити життя, піднятись до небес, піти у небуття, дістатися тих хмар і розчинитись в них. Хотів, щоб саме там останній подих стих. Він мріяв саме там дістатись глибини і на морському дні зануритись у сни, сховавши тіло тут у хвилях спокою, стиснувши кулаки, загинути в бою. Він мріяв саме там припасти до землі і ніжно цілувати тілом вічності. Лилась із рани кров, тріщала сталь понад, земля просила ще нову державу солдат. Холод кров, все це останнє небо, все це його. Інакш не буде жанчини мужчин, не буде пещоти, дикої отваги, буде земля, як сіта пустоє, правди великої, пісні великої, смерті великої не буде на йові. Ти ще й романтик. Що ж ти робиш на цій війні? І не страшно тобі воювати? Ще я кажу, що страх за себе, да й за інших страх. Ну, страшно чи ні, а я до нас один з перших прийшов. Ще з Майдану вони з побратимом в Пісках встановили прапор, символ вільної Білорусі, біл-червон-білий. А, такі романтики-мрійники підходять, це бро.
А про що ти мрієш, Ян? Видиш, про волю і про мирне життя. Хочу повернути до хати, бути викладчиком історії, розповідати нашу справжню білоруську історію, розумієш? Да і білорусам треба ведати про український Майдан. А я ось на Майдан не ходив, хлопці. Чого? То ну, не відчував себе там потрібно. Ну, ніколи не міг повірити, що в центрі Києва будуть розстріли мирних людей. Ну, я був до цього не готовий. Але коли почали виносити труни з розстріляними хлопчаками на Майдан, в моїй голові все перевернулося. Хлопчаки, я теж не став чекати, поки не виключив військомат. Не міг більше сидіти вдома. Якби ж нас більш тренували, а? Бо, як то кажуть, один тренований боєць вартує 10 нетренованих. Ну військовий, ну це ж професія. Я згоден. Треба багато чого вміти та воювати. Щоб воювати, то правильно, а? Ну, я теж так вважав, що він не той, що робить щось неправильно. Але це не зовсім так. От біжить з тобою поруч людина. Раз і немає її. Відірвало голову. А могло відірвати тобі. Якщо снаряд летів півметра праворуч. І незалежно, чи ти тренований, чи ні, і яка на тобі каска. Щось давно гірки немає, знаєте. Казав я йому, не ходити коньяк міється. А коньяк знатний був, скажи, а армянський, п'ятізірковий. Треба було самим випити, а що? Самим, самим? А може це отрута якась? Ну знайшли в погребі. Які гарантії, а? Правильно Генка пішов його міняти, а? Ну що ви, хлопці, а? Шоколад, лимонад, мармелад, налітай! Це все на мене? Ото! На таку продавщицю натрапив, як нахилилась за лимонадом. Груд п'ятий розмір, білий, як сніг. Гляньте, який щасливий тепер, а? Ну ти крутий, Генка! Так, давайте це все сюди! А що? Зібрались чаювати, смертнички. Ну нащо ти так? Нащо я так? Та тому що цей батальйон – це смертник. Мені ще треба було старобешому йти геть. А я бачу, і ви вирішили залишитися тут. У цій безвиході. Так, я залишаюся. Послухай, хіба не ти нарікав на це все болото? Хіба не ти казав, що непідготовлені бійці ідуть в бій з боєкомплектом на 5 хвилин без підствольників, без гранатометів, без касок, без нічого? Хіба не ти? Хіба не ти навалив начальство за це все по повні? Так, але ж ввечері батальйон це отримав. Отримав? Ще не ти отримає твій батальйон. Ну слухай, ти ж досвідчений боєць. Пройшов Афган, Чечню. Ну хто краще за тебе знає, як нам треба воювати? Ну а ми що? Ми ж лише вчимося. Вчитеся? Та ваше командування на вас вчитеться, як на котика. А я не м'ясо! Так це не робиться. Я помирати не збираюсь. Ти залишаєшся? Так. Я залишаюся. Всім зайняти свої позиції. Бойова готовність номер один. Я щойно говорила з нашими в АТО. Механізовані бригади Збройних сил України обстрелені з важкої артилерії. Вони покидають позиції під Іловайськом. Як це покидають? Чому? Наше оточення, кільце замикається. Як же ж так? Через Москвин з Росії суне величезна кількість противника. А куди ж дивилася наша розвідка? Розвідка все бачила, все неодноразово доклали в штаб АТО. І що? Нічого, не було жодної команди. Як же ж так? Як же ж так, генерали звітують, що Іловайськ наш, а Іловайськ оточений? Слухай, в Києві гримить парад. Президент роздає нагороди, Нацгвардія марширує. Людмила, чому не надсилає допомогу? Ти що, не розумієш, що командирам ніколи? Вони святкують і кляють віски за нові погони. Вони так, як на іншій планеті. Це жахливо. Ні, тут щось не те. Так, закріпилися в школі. Так. Так, є 200, є 300. Та я вже збився за рахунку, скільки їх привезли.
Ні! Всі поранені залишаться тут! Дівчата, поранених розташуйте в шкільному підвалі! Це неможливо! У нас нема можливості рятувати поранених! Ми мусимо облаштувати їх за частину тут, на місці! Ви вже перевезли поранених з Кобзарів! Але це неможливо! Ми мусимо їх звідси вивозити, а не везти сюди! Що ви говорите? Що я говорю? Я вже надав машину, щоб вивезти поранених! І де вони тепер? Бо її не повернулися! Кільце замикається! Нас обстрілюють з важкої артилерії! А ви збираєтесь вивозити поранених? У нас є поранений, якому терміново потрібна операція. Я готова його вести! Ні. Якщо вас не розтануть гради, то вас спіймають сепаратисти і вб'ють! Я знаю, що робити! Я його відвезу! Нас відвезуть мамут на машині, місцеві, я домовлюсь! Ми переодягнемо за цивільне, я скажу, що дружині на мене сукня, навіть її біла така з плетельками! Ти б взяла на війну сукню? Навіщо? Не знаю, вона легка і місце майже не займає, а раптом знадобиться. Відпустіть мене, будь ласка, ні! Або лікуйте тут, або розстрілюйте! Шумаки вже помре! Це твій друг? Послухай, це правда. Всі медики, що повезли поранених, так і не повернулися. Що нам робити? Не знаю. Ти медсестра, анестезіолог. Ти була в операційній, ти все знаєш. Урятуй його, будь ласка, урятуй. Я багато чого знаю, що робити в нормальній операційній лікарні. А що робити тут? Я подзвоню знайомому хірургу, запитаю. Кирило, послухай, є новини. Дзвонив Іван. Сказав, що їхню моторизовану бригаду Збройних сил відправляють на допомогу нашим Іловайськ. Не вірю, невже? Так, нарешті відправляють. Більше він не дзвонив, я не знаю, яка там ситуація, щось там недобре. А що в новинах? В новинах кажуть, що сепаратисти зайняли Старобешеве, але ж наші танки їдуть на допомогу нашим, зловай. Тихо, назад, там ворожий. Та ні, все спокійно, хлопче, це трофей. Дивися, в мене навіть техпаспорт є. Так, цікаво. Російська Федерація, 3-я танкова рота, командир роти Рашитов. Ха, так. А як тут опинився ворожий танк? В гості! На чай заїхав! Ну, як опинився? Біля Кутейникового губконта. А куди ви його тепер? Та куди зараз прогріємо і в бій вирушаємо? Уявляю, як здивуються російські десантники, коли їм на зустріч вийде їхня жита і почне хамселити по них з кулемета. Ну так. Ну, але якщо серйозно, то завтра вирушаємо зранку. Завтра? Як завтра? Ми ж не готові, наші бійці навіть аптечок своїх не мають. Генштабу пройшов наказ. Наших хлопців бідолаців взяли в кільце. Наше завдання – прорвати це кілечко. А хто там зараз Віловайський? Там наші ще залишилися? Ти в мене питаєш? Це військова таємниця. В Генштабу все дуже просто. Є наказ, ми виконуємо. Ну а зброя є в нас? Техніка є? Кажуть, все є. Товариш підполковнику, дозвольте звернутися. Кажи. Наші бійці не мають ні індивідуальних аптечок, ні перев'язаних пакетів. Що, взагалі нічого нема? Ну, так, повному ж готує і відбуває. А ти кажеш, нічого нема. Для кожного бійця все є. Товаришу підполковнику, як же є? Як надавати допомогу? Знеболювального дуже мало, протизапального взагалі немає. Як не дай Бог, щось трапиться, то... Щось трапиться. Неси, прорвемось, я йду з вами. Вперед. Люди, там на десь повтікали. Одні ми тут під бомбами залишилися.
дають яка? Де хто тебе чекає? Кому ти нужна? Путіну! Може, Путіну нужніше буду, ніж отим бендерам. Нікого ви не нужні на цій землі. Я знаю, але страшно сидіти чекати, поки тебе приб'ють. Чого ж ти пішла раніше? Я думав, все мирно буде в Криму. Мені яка різниця? Чи Україна, чи Росія? Аби лиш не бомбили. Хто ж знав, що така страшна війна почнеться? Добрий день. Здорово. Добре. Як називається ваше село? Берегове. А це далеко від Комсомольського? Далеченько. А підвезти нас некому? Ми заплатимо, гроші є. Нема нікого, всі виїхали. Тут російські школи навколо. Здаватись вам треба. А ви звідки знаєте, що вони з Росії? Та що тут знати? Вони у магазині лише рублями розраховуються. Чи гадіть, що пиво таке дешеве? Вас давно вже не чекають, з 23 числа. Обкопалися, танків нагнали, гармати наставили. Де вони? Та кажу ж вам, скрізь. Не вибертись вам звідси. Здавайте сухо. І техніку свою від хат забери. А то через вас по нас стріляти почнуть. І подивіться, що там люди живуть. Да, там, у тій хаті, ще якісь ваші в'єтнамці у погнівся. І сьогодні зранку накрило. За горбом від того вітринку. А ти пам'ятаєш, що якраз під Новокатеринівкою перед обстрілом нас відвернули наші вертольотчики? Я не знаю, це може статися. Чому вони не попередили своє командування по поверненню своїх розташування? Ну якщо вони повідомили, то чому сьогодні зранку в цю саму засідку попадає чергова колона, яка йде на допомогу нашим батальйонам, застряглим в Іловайську? Я не знаю. Я не можу цього пояснити. Нам потрібно звідси вибиратися. Так, треба вибиратися, але зачекай. Треба подивитися, може ще хтось з наших є живий. Хай вам Бог допомагає! О, отче! Ха, а якраз потрібна ваша допомога. Нам би, ось бачите, звідси вибратися, а того зв'язку немає. То може, той, нехай Бог допоможе? А я за вас помолюсь. Отче, а подзвонити ви за нас можете? Звичайно, що можу. Я зараз їду в Старобешево на похорон, там напевно є зв'язок. Я з ОПЦ Київського патріархату, мене звати отець Григорій. Дуже приємно. А як це вас, отче, як представника ворожої церкви, сепари до тих пір не розстріляли? Хотіли розстріляти, але прихожани не дали. І баптисти, і вірянам Московського патріархату, і наші, і навіть невіруючі. Господь не дозволив. Чи пишіть телефон? Я після можу до вас повернутися. Нас чекають, ми вільні, нехай холодніють. Нам потрібна допомога. Кільце стискається. Так, так. Я запросив штабі до допомогу. Вони підтягнули всіх. Підійшли батальйони Дніпро, Дим та Світіс. Вони підтягнули всіх. Навіть тих, які не були зараховані до штабу і навіть не мали своєї зброї. Ми про це знаємо. Їх одразу кинули на підстанцію. Херсон і миротворець тримають оборону. Херсон? На залізничному депо, так. Херсон? Та вони зброю в руках не тримали, вони вже тиждень там сидять, без води, без їжі, під обстрілами. Ми тут в цій школі, як мішень. Ну, де ж те військо, яке повинно було прийти на допомогу? А військові там сваряться між собою. Міністр оборони і міністр внутрішніх справ ніяк не вирішили, хто із них головніший. Ось і не йдуть на штурм. Ну от, просто міністр оборони забули запросити штаб АТО, коли планували операцію по звільненню Іловайська. А, до речі, операція по звільненню Іловайська. Ви знаєте, де вона планувалася насправді? Насправді! Ця операція
планувалася не в штабі АТО, а в Дніпропетровській обласній адміністрації. І ідея була дуже проста. Захопити Іловайськ силами Добробачення. Я щось не розумію. А збройні сили? Чому розвідка казала, що Іловайськ вільний від цепарів, а насправді це укріплений район? Все дуже просто. Треба було позбутися патріотів з добровольчих батальйонів. Це лаша, а не війна. Нас тут усіх покладуть. Ми у капканті. Нам треба щось робити. Або наступати, або відступати. Я не розумію, чому ми чекаємо. Тому що для наступу немає ні техніки, ні зброї, ні даних розвідки. А для відступу немає наказу. Так, нам конче потрібна ця підмога, але її немає. І я так розумію, не буде. Вам не можуть прислати допомоги. Як це самостійно? Дослівно. Я хочу, так не треба виходити. Отже ж, довбодяти! Кинули нас під ці танки! Скільки хлопців поклали! Не кричи. Отже, ви можете нам допомогти? Ну, звичайно, я до того повернуся, бо я знаю, що вам самостійно не вийти. Скрізь блокпости, російські танки. Або розбомблять, або полом потрапити. А ви не можете тут залишатися. Скоро буде зачистка села. А хто там на блокпостах стоїть? Москалі? Сепаром вже як 2 дні язиком зв'язало. Отже, ви можете взяти цього бійця, відвести його в Комсомольське. Бо нам сказали, що точка збору після операції буде саме там. Ну так, звичайно, паспорт є. Якщо запитають, де працюєш, скажуть, працюєш наші церкви вже заробочі. Добре. Отче, а там же ж ворожі танки, не боїтеся? Ну, на все Божа воля, дасть Бог, прорвемося. А якщо не дасть? Отче, я вибачаюсь, він у нас атеїст. Нічого. Це все минеться. Отче, якщо ми виживемо після цього, то я похрещуся, слово даю. Бачите, вже минає. Бійці вкрай виснажені, поранених все більше і більше у підвалі. Так, нам потрібно підвалі. Де будемо брати їжу, воду, боєкомплект? Закінчується, скільки це все ще триватиме? Нам потрібна підмога, так. Зі штабу АТО верзуть щось незрозуміле про підмогу. А ти в це віриш? Ти в це віриш? Нас тут день і ніч криють градами, на деяких дільницях танки наступають. Але ж ми тримаємось. Подивися, школа та депо неприступні. І вони не йдуть на штурм. Ти знаєш чому? А навіщо їм нас штурмувати, а? Знаєш, наші сили, вони і так на нулі. Тут їм забере яких день-два, щоб нас повністю оточити і повністю... Що ти говориш? Що ти говориш? Ти ж треба такий джекпот для противника. Отак взяти за один раз, отак взяти всіх нас, оточити і знищити всі наші добровольчі батальйони. 200-х привезли! Ідемо вдивимося. На коліни ти сказав, курва! На коліни ставай! Я будівельник!
виглядить, я в церкві працюю. Я зараз тобі всі мізки виб'ю! Де всі інші? Та які інші? Я сам працюю. Мене дворідний брат покликав. Грошей, знаєте, зовсім немає, а тут попи хоч якусь копійку платять. То тут шухата! На блокпостай стоїш, за бабло сепаратистів хрінів. Це хто сепаратист? Вони я же! А ви взагалі хто такі? А ми батальйон Донбас. Так що не повезло тобі, курви чи син? Чув за нас? Та я то чув. А я мінометник 92-ї бригади ЗСУ. Чув про таке? Та ну! Якого хрена тут тоді з мобілки лазить по селу? Де твоя зброя? Де військовий квиток? Зброя і документи залишилися в командира в береговому. Там багато поранених. Вони переховуються в погребі. Я знаю, що там стоять їхні ворожі блокпости. Як ми туди потрапили? Та ми йшли в колонії в Біловайську, але колона так і не дійшла. Її знищили під Новокатеринівкою. Загинуло багато людей. Хто вижив, поранені, переховуються в погребі. За ними зараз Піп поїхав. На нього там наш командир чекає. Друже, розв'яжи руки. Хочу обняти тебе. Скажи мені, чому так сталося? Чому нас кинули під ті кляті танки? Нас зрадили? Не знаю. Де це продали нас? Та як же так? А як же ваші хлопці в Іловайську? Що з ними тепер буде? Що з ними буде? Ідуть перемовини. Путін пропонує зелений коридор. Який ще коридор? Зелений. Здати всю зброю, лишити всю техніку і з піднятими руками виїхати з Іловайська. Та це ж абсурд! Та їх же там всіх перестріляють в тому коридорі, або вже візьмуть в полон. Але вони не можуть кидати зброю. Їм треба пробиватися з боєм, захищатися. Але такі умови коридору. Інакше не вибрати з того оточення. Ні, не можна без зброї. Які ще автобуси? Вони повинні розгорнути бойові порядки відразу перед виходом. Невже вони погодяться на цей коридор смерті? Здається, що вже...